Віднині законом України обмежено обіг пластикових пакетів, далеко не всіх. Це тільки перший етап із трьох. Які очікування від такого нововведення і від чого буде залежати його ефективність, це будемо з'ясовувати із представницею Офісу проєкту «Розумне довкілля Хмельницький» Світланою Каретун. Добрий вечір. Нагадаю, що для Хмельницького взагалі тема поводження навіть тема обігу пластикових пакетів для Хмельницького не нова, бо з 2018 року міська рада рекомендувала місцевим торгівельним мережам обмежити використання цих пакетів. Лише це була тільки рекомендація, тому що законного підтвердження цим рекомендаціям не було. Скажіть, пані Світлано, як ви вважаєте, наскільки мережі дослухались до цієї рекомендації? У нашому місті можна було спостерігати, по суті, і раніше, що часто мережі, і навіть невеликі магазини, і на ринках були пропозиції альтернатив поліетилену. Принаймні, в мене є особистий досвід, коли ще декілька років тому я почала відмовлятися від одноразових речей, наприклад, так само поліетиленових пакетів, то тоді я якраз і почала спостерігати, що насправді альтернативи були вже декілька років тому. Були альтернативи, до прикладу, і тканинних торбинок, де їх можна було придбати в магазинах і ними користуватися, а, наприклад, на ринках навіть могли пропонувати 2 роки тому вже паперові альтернативи, куди можна було купувати, до прикладу, фрукти. Тому і справді в місті Хмельницькому були ці пропозиції раніше. Не можна сказати, що тільки сьогодні, 10 грудня, в мережах нарешті щось з'являється, щось інше, крім поліетилену. Ні, це вже було раніше. Так само і певна інформаційна робота, як, наприклад, від міської ради, рекомендації мережам, так само і багато громадських організацій профільних вже тоді пропонували декотру інформацію, чому поліетилен є шкідливим, чому варто користуватися альтернативами. Відповідно, і наш офіс «Розумне довкілля Хмельницький» був створений у 2019 році. Вже тоді ми розповідали людям і про шкоду поліетилену, і чим можна це все замінювати, по суті. Я перед етером зателефонувала начальницю управління торгівлі Хмельницької міської ради, пані Руслані Сідлецькій, і вона розповіла про те, що от після тих рекомендацій, власне, всі найбільші мережі Хмельницького мають альтернативні там і торбинки такі багаторазові, і біорозчинні пакети також пропонують. Це не безкоштовно, за гроші все одно альтернатива є. Якщо от так приблизно прикинути, то от на полігоні твердих побутових відходів, яку частину з усіх відходів становлять от саме ці пакети поліетиленові? Оцінку, скільки саме там пакетів, ми не можемо дати. Проте декілька років тому була створена, по суті, така морфологія відходів на полігоні твердих побутових відходів. Якщо не помиляюсь, саме пластики, куди входить і поліетилен, займало близько 10%, якщо не помиляюсь. Тому, по суті, на нашому полігоні саме кількість таких цінних ресурсів, які придатні до переробки, є набагато менше, ніж, наприклад, органіки. Тому що більшість відходів, які ми як містяни продукуємо, і це все потрапляє на полігони, все-таки більшість – це органіка, це близько половини. І все інше – це або будівельні відходи, або зелені відходи, або ціна сировина, серед яких є і також пластики, і серед яких є поліетилен. Ми згадували спочатку про рекомендації. От від сьогодні вже не рекомендації, а цілий закон про обмеження обігу пластикових пакетів у дії. Наскільки готовий до новацій один із супермаркетів у Хмельницькому, і наскільки готові до цього відвідувачі, з'ясовували мої колеги. Подивимось зараз фрагмент сюжету і продовжимо розмову. Часто користується одноразовими пакетами у магазинах пенсіонерка Анна. Каже, зі зміною безкоштовних пакетів на платні це вплине на бюджет сім'ї, так як заплатити лише за пакети доведеться близько 20 гривень. А що ж брати фрукти, овочі? Будемо свої торбинки носити. От олія може протекти, поклала. М'ясо, от, що це, завинули? Треба завивати. То я кладу 2 пакети. Відвідувачка магазину Валентина Пальчина вибирає фрукти без пакету. Каже, зазвичай взагалі не користується ними. Для мене не буде незручним для того, щоб користуватися натурально. Ні, совершенно. Це, наоборот, буде великий плюс. Може, менше буде мусора кругом. Касирка Ілона розповідає, у магазині є вибір пакування куплених продуктів. Є звичайні пакети і паперові. Зазвичай люди беруть звичайні, інколи паперові.
Ну, а дехто приходить зі своїми пакетами. В середньому за день в овочево-фруктовому відділі йде до 500 кульків, каже продавець-консультант Владислав. В такі кульочки вони беруть переважно, якщо треба там одна перченка, там одна хурма. От, якщо брати картоплю, цибулю, вони вже беруть ось ці більші кульки зелені. Донести людям інформацію про те, що пакети, які були безкоштовними, стали платними, буде важко, зазначає Владислав. Пенсіонери, вони не хочуть навіть брати на касах ті більші кульочки, і вони беруть ось ці безплатні, от, зелені. І їм донести про те, що він вже платний, їм потрібно буде платити за нього на касі, це буде важко, тому що вони зразу вже будуть відказуватись. Буду ставити претензії. З 10 грудня діятиме перший етап обмежень на обіг пластикових пакетів, йдеться у постанові Кабміну. Зокрема, у магазинах, супермаркетах, аптеках, закладах харчування та сфері надання послуг заборонено безоплатне розповсюдження пластикових пакетів. Головний маркетолог однієї із мережі супермаркетів у Хмельницькому Анатолій Албул каже, магазини повністю готові до введення даної реформи. У нас підготовлена вже альтернатива поліетилену і цей паперові, якого розглядаємо пакети. То ми готові до цього питання, але як пояснити людям, що тепер за той пакет, який коштував 10 копійок, вони змушені будуть платити 2,50. Із введенням такої реформи, каже Анатолій Албул, вартість продукції здорожчає. Це буде остаточно бити по споживачеві, тому що, поважаючи себе супермаркет, пропоную первинну упаковку безкоштовно. В результаті ця первинна упаковка буде внесена в вартість продукції і ми не зможемо ніяким чином на це вплинути. На даний час залишаються дозволені ультратонкі пакети, які є первинною упаковкою для м'яса, для риби, для сипучих продуктів, для льоду. Поліетиленові пакети, які належать до пластику, шкодять і людині, і довкіллю. Сюжет про те, наскільки готові до запровадження, знімався напередодні, тому тут ще не йдеться про ціни і що по чому. Я нагадаю, шановні, ми працюємо наживо, і якщо тема для вас актуальна, будь ласка, долучайтеся, телефонуйте або ставте свої запитання під прямою трансляцією у Facebook. Пані Світлано, ми говоримо сьогодні про пластикові пакети. От у чому головна їх небезпека, якщо не говорити зараз про весь світ, а, власне, про Хмельницьку громаду? Перш за все, потрібно розуміти, що ми, як українці, та й загалом багато хто генерує дуже багато одноразового сміття, яке ми користуємося дуже мало. Наприклад, поліетиленовим пакетиком, маленьким, натонким, ми можемо користуватися, наприклад, один раз, можемо забруднити, його викидаємо. Таких ми пакетиків в день можемо нагенерувати дуже багато. І це стосується інших видів пластику, наприклад, той самий одноразовий посуд, це одноразові вилочки, ложечки, якісь стаканчики або тарілочки. Ми цього дуже багато генеруємо, і шкода насправді колосальна в їхній кількості, і в тому, що це все потрапляє на сміттєзвалище, воно, по суті, починає взаємодіяти з іншими відходами, які там є. Це все починає виділяти небезпечні речовини повітря, серед яких є метан, і це все, по суті, спричиняє зміну клімату. Це один момент. Другий момент – це, по суті, ті ресурси, які ми використовуємо на виробництво цих поліетиленових пакетів. Ми використовуємо нафту. Цей ресурс є вичерпним. І, по суті, нам потрібно робити так, аби цих ресурсів вистачало надовго. А якраз і з тим, що кількість населення постійно збільшується, кількість наших потреб відповідно також часто збільшується, і збільшуються наші потреби у використанні одноразового. Якраз цей закон і про те, аби поступово зменшити кількість одноразового в нашому житті. І хочу трішечки, мабуть, і пояснити, про що це наразі. Буде дуже доречно, тому що от сьогодні читаємо багато заголовків, і ми розуміємо, що це починається перший етап, і от попри узагальнення у цих сьогоднішніх заголовках про те, що пакети стали платними, от такими стали не всі. Тут дійсно роз'ясніть, будь ласка, от які ж такі будуть платними, а які можна буде використовувати ще безплатно? В самому законі передбачено, що з 10 грудня безкоштовно не можна розповсюджувати натонки, тонкі та, виходить, надміцні пакети. Що означають надтонкі і тонкі? Це означає, що надтонкі – це ті, міцність яких менше 15 мікрометрів. Тонкі – це від 15 до 50 мікрометрів і є цупкі – понад 15. Якраз про понад 15 нам варто сьогодні більше проговорити, тому що в проєкті постанови щодо мінімальних роздрібних цін попередньо пропонувалися тільки ціни на саме такі
цупкі, міцні пакети, які мають товщину понад 50 мікрометрів. Тобто це ті, якщо потягнути, вони будуть тягнутися важко. Тобто це ті пакети, які витримують там понад 10 або 15 кілограм наших товарів. Саме на них поки що запропоновані мінімальні ціни, які наразі поки що і не є затвердженими на 10 грудня. Щодо інших пакетів, які ми частіше бачимо, частіше ними користуємось, це тонкі пакети, це ті, які ми бачимо на касах, тому що зазвичай ті, що є в нас на касах, вони мають товщину менше, ніж 50 мікрометрів. Ті самі пакети майки великі, вони, може, частіше вони є кольоровими, але не обов'язково, що в них частіше ми, наприклад, обираємо картоплі, чи буряк, чи моркву, вони якраз і частіше є 15 мікрометрів. Наразі на них в проєкті постанови щодо мінімальних цін взагалі не було жодної пропозиції, тому ми і не можемо наразі знати, скільки мінімально вони можуть коштувати. А навіщо ця мінімальна ціна все-таки зараз, так і наразі, ці міцні, цупкі пакети, вони безкоштовно не пропонуються, вони пропонуються за певну ціну. Але тут є пропозиція, по суті, що була мінімальна ціна, аби не пропонували, наприклад, за гривню, те, що наразі вже має коштувати, наприклад, 2 або 3 гривні. Далі, все-таки, що залишається і чим ми можемо користуватися? Ми можемо користуватися на тонкими, але є певні обмеження. А давайте ми про обмеження після відповіді на телефонний дзвінок розкажемо. Добрий вечір. Будь ласка, ставте своє запитання. Я хочу сказати, що це придумали, оці пакети. Пакети не вредять, а вредять ті викиди, які постійно бувають. І на полях, от так як я в селі, то ці поля обробляють всякими гадосними, такими, що дихати невозможно навіть во дворі. Ото в нас цвіли черешні, сливи, абрикоси, а їх не було. Нас завозять чорт знає откуда. А в нас нема. Тому що цілі її пропали. Пройшов дощ, і воно почерніло, і все. Ми дякуємо. Дякуємо вам за телефонний дзвінок. Розумію, що це крик душі. Ви кажете, що не шкодять пакети. Ви, напевно, не були на полігоні твердих побутових відходів або близько біля нього. От пані Світлана якраз розказує про те, що і від пакетів є шкода. Те, що ви кажете, дуже важливо. Ми про це не раз порушуємо цю проблему і будемо повертатися до неї знову. Повертаємось до отих натонких пакетів. Про які обмеження ви хотіли розказати? Хочу ще все-таки відповісти так. На цей коментар про шкоду. Я так в загальному сказала, але те, як може шкодити нашому організму. Тут ми говоримо про мікропластик, який доволі часто, він завжди є, по суті, в поліетилену і всіх інших пластиків. І часто цей мікропластик, він потрапляє і в ґрунт, він потрапляє в воду, відповідно, він потрапляє і в наш організм. І, по суті, ми можемо це не відчувати. Помітно, так, але насправді вплив є величезний. Те саме, по суті, стосується цієї самої ПЕТ-пляшки, яку вона одноразова. Вона для того і є одноразова, аби мінімізовувати якраз вплив цього мікропластику на нас. Якщо ми беремо той самий поліетилен, насправді, коли ми починаємо заморожувати продукти в морозилці, використовуючи цей поліетилен, якраз і тоді відбуваються певні процеси навіть, і так само є певна шкода цим продуктам. Також ми інколи можемо спостерігати, як продукти в поліетилені можуть швидко псуватися. Це також є певний негативний вплив. Просто ми звикли, мабуть, до цього, і ми вже не звертаємо так на це увагу. Щодо натонких, які ми все-таки можемо наразі використовувати безкоштовно. Це пакети, які мають ширину 22,5 см, висоту 45 см, можуть бути і з ручками. Тому це пропозиція для всіх, хто, наприклад, має супермаркети або там магазинчики, в які часто ходять і беруть ці пакетики з собою. Думаю, 100% зараз ці пакетики є вдома, це не забере багато часу, якщо взяти лінійку прямо зараз і взяти, виміряти і подивитися, чи ці пакети, які вони беруть безкоштовно в цих супермаркетах, підлягають цим розмірам чи ні. Зазвичай це справді такі тонесенькі пакетики, які насправді бувають досить часто важко і розкрити або засипати туди продукцію. Це саме ті, на ці пакети первинної упаковки, так? Так. От саме вони будуть надалі безкоштовними. В основному для м'яса, для риби, для сипучих продуктів і також для льоду. Всі інші, вони, по суті, мають бути платними.
Яка це буде плата, поки що невідомо, але думаю, що на днях точно будуть з'являтися певні роз'яснення і для тих самих підприємців, і для нас, споживачів. Але оці надтонкі пакетики, вони теж не будуть безкоштовними і в вільному доступі, ну, не дуже довго. Розкажіть, будь ласка, ще про два наступні етапи реалізації цього закону. Якраз наступний етап – це буде з 10 березня, коли ось ці натонкі, тонкі та оксорозкладні, до речі, пакети, вони будуть заборонені взагалі. Уточніть, будь ласка, про оксорозкладні пакети. Що це? Оксорозкладні – це, по суті, ті, які містять ще інші домішки, які не дозволяють пакету нормально розкладатися. І, наприклад, сам поліетилен, він розкладається по одному, а оксорозкладний, він містить ще інші додаткові барвники, які не дають цьому пакету, по суті, нормально розкладатися, і це буде розкладатися ще набагато довше. Тобто з 10 березня всі ці пакети будуть заборонені в продажі саме в цих сферах, які передбачені законом. По суті, їх можна буде придбати для власних потреб, якщо такі потреби з'являться. Тобто це не означає, що ці пакети взагалі зникнуть з обігу. Вони будуть. Але саме в закладах торгівлі, кав'ярні, аптеки буде заборонено взагалі розповсюдження таких пакетів. Але саме ці натонкі пакети, про які ми тільки що проговорили, про ці розміри, вони і надалі будуть доступними в мережах, але вони мають зникнути з 1 січня 2023 року. Тоді на заміну їм прийдуть біорозкладні пакети, які, по суті, візуально не дуже будуть відрізнятися від цих поліетиленових, але їхній плюс буде в тому, що вони швидко розкладаються, для їхнього розкладу потрібно від 1 до 4 місяців. І ці біорозкладні пакети, вони мають в собі певні природні складники, наприклад, може бути крохмаль кукурудзяний. І в Україні є такі вже пакети, вони в декотрих магазинах, деяких мережах вже давно доступні, ними можна користуватися. От, і це будуть такі альтернативи. Тобто не потрібно хвилюватися, що не буде, наприклад, ще засипати чи крупи, або взяти м'ясо чи рибу. Все-таки будуть інші альтернативи. Крім того, мережі зараз і напрацьовують інші варіанти, які можуть бути, наприклад, пропонувати більше паперових альтернатив, наприклад, для тих самих фруктів, овочів, до прикладу, хлібобуличних виробів. Щодо хлібобуличних виробів, це насправді вже така у нас поширена практика, що ми вже звикли, що ми саме в папір ми пакуємо хлібобуличні вироби. Тому не буде до чого звикати, по суті. От якраз підприємство хмельничанки Валентини Барбарук 2 роки виготовляє пакети з паперу. Вона розповіла, для якої саме продукції їх найчастіше замовляють. Прошу, подивімось. Дані пакети ми можемо використовувати як для батонів, так і для булочок. Ми можемо і косметику пакувати, і вироби хендмейд, ручної роботи, і медичні препарати можемо пакувати. Папір для харчових продуктів, він іде з першого гатунку, він вторично не перероблений, він і відносно дорожчий. До речі, запрошувала пані Валентину долучитися до нашого етеру. Зараз вона відмовилась, пояснила, що дуже завантажені зараз роботою, попит на їхню продукцію значно зріс і навіть зауважила, що відчувають дефіцит тепер на папір. А скажіть, Світлано, чи в місті додалось підприємство? Можливо, володієте такою інформацією, які виробляють, наприклад, паперові отакі от пакети, а можливо, інші види от альтернативного пакування? Щодо цієї інформації, то, на жаль, я не можу прокоментувати. Я особисто, наприклад, не досліджувала щодо ситуації з підприємцями, щодо виробників. Все-таки це більше робота інших сфер. Uh-huh. Але я хочу все-таки додати ще до попереднього запитання, що все-таки в нас залишиться. Я тут трішечки проговорювала про ось ці міцні цупкі пакети, що на них вже є орієнтовно запропоновані ціни, мінімальні в роздрібній торгівлі, то саме ці міцні пакети, вони залишаться в обігу у 2023 році, крім біорозкладних запропонованих. Тобто надалі ми такими зможемо користуватися. Бо все-таки це пакети, які ми використовуємо багато разів, вони не так часто рвуться. Якщо вони забрудняться, їх з ними можна, їх все-таки можна відчистити і можна повторно багато разів користуватися. Це може бути виникнути питання, коли, наприклад, ми звикли, що ми, наприклад, купуємо одяг, і часто нам до одягу пропонують безкоштовну альтернативу у вигляді пакетика. Якраз це зараз буде можливість і помітити, що в закладах, які пропонують одяг, якраз і пакетик може вже пропонуватися платно. А раніше це все було безкоштовно. Але, до речі, багато інших мереж щодо одягу, які пропонують вже, наприклад, паперову альтернативу. Але це не привід весь поліетилен замінювати на папір.
тому що папір – це також і про різні вичерпні ресурси, це про деревину. Тому, насправді, якщо не є потреби в пакуванні, то краще від цього відмовлятися. Справді, ми декотрі і фрукти, і овочі, і той самий одяг, інколи ми можемо брати і без пакування, і просто взявши в руки, кинувши в свій рюкзак, чи свою сумку, чи свою іншу торбину, яку ми можемо використовувати або повторно, або там маючи екологічну, там, наприклад, тканину альтернативу. Ми говоримо про поліетиленові і біорозкладні пакети. От яка різниця між ними у періодах розкладання? Якщо ми говоримо про поліетилен, то в середньому поліетилен розкладається понад сотню років. І більшість поліетилену може пережити нас особисто. Якщо ми говоримо про біорозкладні, ми говоримо про розкладання від 1 до 4 місяців. І плюс ми тут говоримо про меншу шкоду довкіллю і нам особисто. Бо якщо ми говоримо про поліетилен, то все-таки певні мікропластики залишаються, і вони просочуються надалі і будуть функціонувати. І плюс так само ми говоримо про різні барвники, тому що все-таки наші пакети, вони зазвичай не просто там прозорі, так? Часто вони кольорові, часто вони з різними малюнками. І це все додаткові домішки. І це якраз і сповільнює процеси розкладу. Біорозкладні – це наразі поки краща альтернатива. Все-таки, як розрізнити біорозкладний пакет від інших пакетів, то також від Кабінету міністрів, якщо не помиляюсь, має бути запропоновано те, як має виглядати маркування біорозкладних пакетів, і так само на доток їх можна буде трішечки відрізнити, тому що вони будуть відчуватися трішечки іншими насправді. От тому, коли це все з'явиться в мережах або те, що є, то можна на там самостійно спробувати, як воно може на доток відрізнятися. Цікаво, ви до розумного довкілля ще не звертались, можливо, підприємців з якимись роз'ясненнями, насамперед із прагненням розпочати бізнес із виготовлення біорозкладних пакетів. Можливо, якісь ноу-хау, винаходи є місцеві, тому що там про крохмаль, листя ми чули, так, можливо, ще якісь є варіанти цікаві. По суті, до нас були такі пропозиції, які пов'язані більше з тканинами. Тобто, наприклад, використання, повторне використання тканини для виробництва нових, наприклад, там торбинок або навіть сумочок. Такі до нас були звернення. А щодо, наприклад, інших таких альтернатив, то поки що до нас ніхто не звертався, але, по суті, ми можемо надавати певну таку інформаційну підтримку, розповідати, можливо, ми там певну інформацію володіємо, то ми з радістю з цим ділимося, якщо до нас хтось звертається. Ну, то, напевно, ми ще поцікавимося в департаментах економіки, екології, можливо, до них вже надходили такі пропозиції. От такі обмеження щодо використання пластикових пакетів, це ж не українська вигадка, є такий досвід в Європі, можливо, ви поділитесь, як там реалізовується, наскільки ефективна там реалізація от подібних законів? Принаймні, ті цифри, які я бачила, що після того, коли схожі закони в країнах приймалися, то обіг пластикових пакетів, по суті, одразу там зменшився на 60, навіть на 70%. Тобто люди з розумінням до цього ставляться, що потрібно змінювати певні свої звички, тому що поліетилен, він не просто там прийшов, відколи людина з'явилася. Ні, це в один період з'явилося, це, здається, були 70-ті роки минулого століття, тоді, коли з'явилися перші поліетиленові пакетики в обігу. Після того люди почали масово їх накопичувати, масово використовувати, і потім вже було розуміння, що насправді це не тільки про комфорт, це і про певну шкоду. Тому, беручи досвід інших країн, ми можемо бачити, що цифри доволі є гарними, і якщо зараз, наприклад, хтось проживає в іншій країні, то 100% може розповісти, що, наприклад, на касах доволі часто пропонуються саме багаторазові альтернативи. Маю власний досвід. Наприклад, коли я була в Берліні, заходила в звичайний супермаркет, то одразу були, це було 3 роки тому, і це була одразу пропозиція тканини торбинок. Я там придбала торбинку, після того там мої рідні нею користувалися там до цього часу, мені здається, нею користуються. Наприклад, в США так само я побувала декілька років тому. І в супермаркетах там пропонуються торбинки з переробленого пластику. У нас в Україні, до речі, також є така практика. В суті, більшість тих пакетів, які ми користуємося, вони частково містять в собі вторинну сировину. Тобто ті пакети, які люди здавали на переробку. Тому це, до речі, і пропозиція не тільки відмовлятися від поліетилену, але якщо і хтось має в себе накопичений поліетилен, то його можна здавати все-таки на переробку. І потім з цього поліетилену можна робити нові речі, не тільки ті самі пакети,
Також можна виробляти інші різні пластикові речі, наприклад, труби для сантехніки. Це все використовується, це все виробляється, по суті, з пластику. Бо наразі Україна дуже багато імпортує саме вторсировини. Бо все-таки в Україні недостатньо поки що розвинути сортування. От, але, наприклад, ми, наприклад, і Хмельницького якраз і можемо показати, як кожного місяця люди все краще сортують відходи і все більше їх здають на переробку. Ми це можемо бачити, наприклад, з центру управління відходами, де, до речі, ми приймаємо і поліетилен. Для цього є окремий пакет. І якщо з кожним місяцем кількість відвідувачів збільшується, наприклад, рік тому це було сотня або дві сотні відвідувачів, то зараз це 700-800 відвідувачів, які приносять і пакети з пакетами, і здають їх на переробку. І вони все-таки пропонують там своїм рідним, вони самі використовують інші багаторазові альтернативи. От тому і в цьому ми, як Хмельницький, насправді можемо бути приклад саме в переробці самого поліетилену, принаймні в сортуванні і здачі його. Шановні, але якщо до цього часу не накопичили поліетилену, то вже не починайте цього робити. Ми зробили таке опитування на майданчиках суспільного у соцмережах, поцікавились, наскільки готові відмовитись від поліетиленових пакетів. Так, зараз бачимо на екрані ці результати, і я так узагальню, що від 30 до 40% відповіли, що так, готові, 20-30% готові, якщо буде доступна альтернатива. У Телеграмі засвідчили свою неготовність відмовитись 24%, у Вайбері менше 5% від тих, хто давав відповіді, і готові до цього частково 28%. Світлано, ви вже дещо випередили відповідь на моє наступне запитання, що стають екосвідоміші жителі нашого міста, громади. Наскільки, ще у чому це проявляється, якщо не порівнювати із тим, що активніше стали приходити і здавати відходи в центр управління, по чому ще це можна помітити, от, наприклад, у місті, можливо, на полігоні? Ми, принаймні, візуально можемо помітити це і на вулицях, і в магазинах, наприклад. Мій особистий досвід, що в магазині я вже спостерігаю ту ситуацію, що люди починають брати, наприклад, фрукти без поліетилену, наприклад, банани або апельсини, якщо це невеликі кількості, то не використовують для цього поліетилен. Або час від часу, особливо на ринках, це частіше навіть можете побачити, коли люди використовують свої тканинні торбинки і набирають туди фрукти і овочі. Також певний період свого життя я спілкувалася з продавцями, запитувала, як вони все-таки реагують на ці тканинні торбинки. Дуже багато хто говорить, тому що це вже часте явище. Там для нас це не дико, ми з радістю беремо такі торбинки і наповнюємо їх нашою продукцією. Тому насправді плюс на вулиці ми можемо бачити, що дуже багато хто використовує вже тканинні торбинки, які великі, так звані шопери. Бо інколи вже навіть буває соромно пройтися з поліетиленовим пакетиком, краще вже використовувати якусь таку тканинну торбинку. Це, по суті, навіть стає таким певним трендом наразі, тому що є дуже багато таких цікавих альтернатив в плані, як візуально ці торбинки виглядають. Це і можливість, наприклад, і для самовираження за допомогою цього. Тому, насправді, наше завдання все-таки якось такі роботи, щоб справді поліетилен і пластики, щоб це було не в тренді, а в тренді було щось те багаторазове, те, що може набагато довше жити, і те, що ми можемо використовувати безліч разів з мінімальною шкодою на довкілля. От ще цікаво, ми говорили ще про альтернативу, крім самих торбинок, про ті от торбинки, пакети, які розкладаються, швидко розкладаються, біорозчинні. Розкажіть, наскільки доступною по ціні ви вважаєте от наразі таку альтернативу? Наразі я не знаю, скільки такі біорозкладні будуть коштувати. Uh-huh. Знаю, що в певних мережах були такі пропозиції по біорозкладних, так, так. І вони вдвічі, до прикладу, були дорожчі, аніж ці звичайні поліетиленові, і тому їх за цим, як я спостерігала, рідше беруть. Але, по суті, я думаю, це все-таки залежить від наших звичок і також від наших, мабуть, і фінансових звичок. Бо все-таки, якщо ми беремо до уваги і просто поліетилен, і біорозкладні пакети, так, це коштує грошей. І якщо ми підрахуємо, скільки ми в рік цих пакетів використовуємо, то все-таки нам буде дешевше придбати пакет багаторазовий, торбинку, яка коштує, наприклад, 50 чи 100 гривень, аніж кожного дня віддавати там декілька гривень і за рік
набагато більше витратити, аніж, наприклад, на одну таку тканину альтернативу. Крім того, можуть бути інші альтернативи. Якщо ми, наприклад, беремо з собою в магазині там м'ясо або рибу, ми можемо використовувати лоточки, які в нас є вдома. Це так само харчові лотки з більш безпечним пластиком, і їх можна використовувати. І тут не обов'язково навіть витрачати кошти на інші, там, на той самий поліетилен там більшого розміру. Можна використовувати вже те, що є вдома. Крім того, дуже багато хто пробує і самостійно шити для себе торбинки з тканини, які вони мають вдома. Тобто це, по суті, таке повторне використання тканини, щоб не викидати також це все на сміттєзвалище. Крім того, також в тренді стоять авоськи, якими люди починають користуватися, таке собі трішечки повернення в минуле з використанням в теперішньому часі. І так само тут ми говоримо і про маленькі тканинні торбинки, які можна використовувати так само і для сипучих. Тому насправді альтернатив є багато. Поділіться, будь ласка, я спостерігаю за вашими новинами там у центрі управління відходами, у ГУФІ-центрі, бачу, там екскурсії відбуваються, дітки приходять. От те, що стосується дітей, чи навчаєте їх там все ж таки обходитись у побуті без пластику абсолютно? Всі, хто до нас потрапляє в ГУФІ-центр, це і малі, і дорослі, ми їм розповідаємо про так звану ієрархію управління відходами, яка має 5 різних рівнів. На нижчому рівні знаходиться виділення на полігони. Тобто тут ми говоримо, що більшість нашого сміття потрапляє на сміттєзвалище. По суті, в Україні близько 95% всіх відходів потрапляє саме на сміттєзвалище. Це якраз найнижчий, найгірший рівень в цій ієрархії. І поки що ми є в Україні, ми саме є на цьому найнижчому рівні. Наше завдання, як ми всім розповідаємо, це рухатися до найвищої сходинки, якраз яка передбачає відмову від використання того, що насправді нам не є потрібним, тому що можуть бути інші, більш екологічні альтернативи. От тому ми якраз і всім відвідувачам розповідаємо про те, що краще не генерувати відходи, краще щось повторно використовувати, щось взагалі не купувати. Як, наприклад, ми пропонуємо не купувати одноразовий посуд, наприклад, на пікніки. Ми пропонуємо металеві альтернативи або навіть ті самі керамічні, які в нас є вдома. Коли ми ходимо за покупками, все-таки варто використовувати ці самі тканинні альтернативи. Або коли ми, наприклад, беремо каву з собою, то можна використовувати і бамбукові стаканчики, які також є тими, що може довго жити. По суті, в мене, наприклад, такий стаканчик, який живе в мене вже 3 роки. І я його надалі використовую. Так само в мене є тканинні торбинки, яким понад 5 років. Я до цього часу їх використовую. Тобто, наприклад, на своєму особистому досвіді я, можливо, в рік можу загенерувати там декілька поліетиленових пакетів, бо була така потреба. Але ці всі пакети я відсортовую, деякі я насправді і відмиваю трішечки, щоб потім стати на переробку. І в ГУФІ-центрі ми про це розповідаємо. У нас є і певні тематичні стенди, експонати про це. Наприклад, у нас є такий цікавий стенд, де ми даємо інформацію, скільки часу декотрі відходи розкладаються. Там також є інформація про поліетилени, про інші види пластику. Крім того, там можна послухати різні цікаві аудіоісторії про відходи, серед яких і поліетилен, і про історію поліетилену, і про його шкоду. Зачитаю коментар, от який з'явився під нашою трансляцією. Від молоді польської, я так розумію, якщо неправильно переклала, вибачайте. Коментар такий: освіта, свідомість і альтернатива, лише так можна подолати всесвітню сміттєву кризу. Інше питання, чому обласна програма по сміттєвих питаннях практично не діє, можливо, кошти з програми потрібно розумніше спрямувати. Чи знаєте ви про обласну програму? Я можу додати, що, до речі, той самий ГУФІ-центр, про який ми зараз говоримо, і це якраз про освіту населення і про освіту ще й малого населення, тому що ми зрозуміли цей, по суті, досвід тієї самої Швеції, що потрібно навчати змалку, бо часто діти навчають своїх дорослих. Так само і працює наш центр. І якраз наш центр відкривався за допомогою коштів з обласного бюджету. Тобто це кошти і міста, і обласного бюджету, і комунального підприємства «Спецкомтранс». Тобто, можливо, я помиляюся, але, по суті, частково якраз ці кошти і були спрямовані на освіту в вигляді ГУФІ-центру, на те, аби все більше людей дізнавалося про розумне поводження з відходами. Тобто ГУФІ-центр, він працює не тільки на Хмельницьку громаду, він працює і на весь регіон, і так само на Україну. І ми раді бачити в ньому, в ГУФІ-центрі, і малих, і дорослих, незалежно від
по суті, від бекграунду, який має людина, тому що ми там вчимо, по суті, з нуля, як розумно поводитись з відходами, як змінювати свої звички і як зробити так, аби наша земля прожила трішечки довше, аби ми якнайменше її шкодили. Власне, реалізація закону про обмеження обігу пластикових пакетів тільки починає реалізовуватись. На завершенні скажіть, чи бачите, що може стати на заваді ефективній реалізації цього закону? По суті, тут якраз може бути питання контролю, бо поки що за законом воно не дуже такий конкретно є визначеним, як це все буде контролюватися, саме обіг поліетилену наразі, і як він буде контролюватися тоді, коли поліетилен буде, по суті, заборонено його розповсюдження. Але я думаю, що з часом певна інформація щодо цього може з'явитися. Думаю, це потребує ще декотрого часу. Думаю, що це все має налагодитись і буде більше розуміння і в споживачів, і в тих, хто пропонує поліетилен щодо того, як потрібно поводитись. І те саме буде і стосуватися штрафів. Все-таки, якщо законом штрафи передбачені, то все-таки будуть певні органи, які будуть це все контролювати. Ну, словом, привід для зустрічі на цю тему у нас ще буде. Я дякую вам за роз'яснення про поступову відмову від пластикових пакетів. Ми спілкувались із представницею Офісу проєкту «Розумне довкілля» Хмельницький Світланою Каретун. Дякую усім, хто був із нами, і вдалих всім вихідних.